Ще раз привіт. Ми передвинулись зараз на інше місце. Ми стоїмо за стелею. Отам от попереду знаходиться сцена опозиції. 99%, що ми будемо стояти так і дивитись на студентську сцену. От, поки що переносимо трансляцію на попереднє місце. Це. Ну, хто ще не бачив, по ходу проведемо тут невеличку екскурсію по тилах. Тут є два великих намети. Перший намет, який поставили ще до розгону. Другий менший. Тут у нас пункти обігріву з печами. Бочки, в яких горять дрова. Дрова нам підвозять. Є добровільні помічники, які підвозять весь час дрова. І дуже нас цим виручають. Тут одна із польових кухонь. Отакі казани здорові тут поставили. І старі, і малі, і хлопці, і дівчата. Добрий вечір. А що у нас на вечерю буде? Власенка, а це вже, наверное, не декор. Це так коли буде? Ми починаємо. Добре. Добре, дякую. Тобто охоронцям Майдану буде що поїсти на сніданок, так. Гарячий борщ буде у нас. Шість тисяч було, так? Здорово. Чекаю, що обіда можна. Добре, а ви звідки? Ага. Клас. Дякую вам дуже. Пічки разом. Добрий вечір, спільно бачення до вас у гості. Як справи? Як настрій? Молодці. Ну що, будемо триматись. Одного мого колегу сьогодні спросили, скільки коштує постояти на Майдані. Він спросив, в смислі, скільки платять? Ні, каже, а скільки треба заплатити, щоб постояти. Бо тут дуже цікаво. Тобто, може, ми тут вже будемо організовувати скоро якісь тури по Майдану. Хоча приходьте, я вам безкоштовно покажу. Виходимо знову на нашу позицію. А, до речі, це наша капличка. Капличка, тут є кілька священників. От, можна трошки заглянути всередину. У нас тут справжнє місто. Є культурний центр, є уряд, є якісь сили оборони, є церква, є тили, кухня. Сміття вивозить.
проводиться регулярно. Тут у нас прес-центр. Один із прес-центрів, їх кілька насправді. Один із них тут, тут така площадка для телебачення. Вона дуже зручна, тому що з неї все видно. Ви дуже гарячі, дякуємо вам від всіх тих, хто тут. Барикада, там одна барикада, там друга. Це дуже відповідно, які ви гарячі. Дякуємо за те, що ви залишаєтесь такими! Я не бачу поки що чату, тому що ми зараз перебазуємося на іншу точку. Ну, я знаю, що ви з нами і ви нас підтримуєте. Дякуємо вам за це. Трансляцію 24 години з Майдану, де проходять маси реакції протесту. ВТС фільму бачив на скільки. Нам дуже потрібна ваша фінансова допомога. Нам треба купити ще одну камеру, весь час потрібний бензин для генератора. Бензин виходить десь 5-10 літрів на годину. Залежить від навантаження. Можете порахувати. Для того, щоб допомогти нам, вам треба зайти на наш сайт спільно.tv. Там є номери рахунків, картка Приватбанку є. Є для зарубіжних виготівників є. Є система PayPal. Нас питали часто, чи ми готові до якоїсь нападу чи провокації. Ну, нас підготували. У нас є кілька шоломів. Так ми більше сподіваємося на те, що все буде добре. Thank you.
Дивіться, хлопці носять бутерброди, роздають. Я не знаю клас, але тут на сцені щось неймовірне трапляється, тому що дуже гаряче. Дякуємо за те, що ви дуже гарячі! Дякуємо вам! І останній наш трек для вас – це сюрприз. Вже кажуть, що це можна порівняти з гімном Майдану, не знаю, це вам, на ваш розсуд. Але слова будуть такі. Давай, давай, вставай, давай, давай, з самого початку. Давай, давай, вставай, давай, давай, з самого початку. Це буде в приспівах. І ви всі один до одного плечем вставайте, і як одне ціло, як ми домовлялися, будемо це співати. Дуже багато. Отож, поїхали! Всі, я всіх тут бачу, хлопці та дівчата. Час пізній, але ми ще всім покажемо. Готуйте свої локони для того, щоб відчувати руки до Давай, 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 давай,
Давай, давай, вставай, давай, давай. Перестаньте бояться, я призываю вас бояться. Вы смелая, гордая нация, нация не боится. Давай, давай, давай. Слава Украине! Дякую вам! Спасибо за людей! Дякую вам! Часто бывало в Донецке, это красивый, классный город. Когда-то его называли городом Рос. Даже городом миллиона Рос, если я не ошибаюсь. Нина, мы никуда не переезжаем. Нету Богдана у меня кислины. Той, кто скаче за ЕС. Той, кто скаче за ЕС. Мені дуже сподобалось, я там танцювала біля вас так само. Молодець! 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 Зараз ми поставимо стаціонарну камеру. Трошки почекайте. Залишаємо. Поки що. Не поки що. Це поки стоїмо. Ми не припиняємо трансляцію. Дивіться нас, спільно ТВ, спільно бачимо. Насправді без вас це неможливо. Ми всі повинні бути, ще раз скажу, я за них сіла. Дякуємо вам! Дякую, Руслані. А я дуже з великою відповідальністю хочу запросити на цю сцену людину, яка щойно мені дала дуже багато відповідей на мої запитання. І я сказала, що сам Бог послав мені зараз ці слова і цю відповідь. І ця людина має дуже велику силу слова. І я дуже хочу запросити на цю сцену, а вас попросити надзвичайно уважно послухати слова саме цієї людини. І це є архієпископ Стефан. Зустрічайте, будь ласка. Слава Україні! Слава Ісусу Христу! Мені здалося, що я гуляю по новій Запорізькій Січі. Тому дозвольте мені привітати вас як козаків. Здорові були, панове товариство! Дещо нагадаю, отам напроти мене далеко висить, я уверена в том, і дай Боже здоров'я тим, хто повісив портрет Тараса Григоровича Шевченка, який в поемі «Кавказ» сказав, не тільки своє, но і вас, і ваших дітей. І вам, помогите слава, сині гори, хмарами повиті, бояться, і вам, на главную площадь Донецка завтра, 8 декабря в 12:00. Так от, вы поддержите. И вам слава, лицари. Не только нас. Новітні лицарі, нам построить новую Украину. Які сколихнули землю тим. Я обращаюсь к жителям Одессы. Прекрасный город моря, который называют жемчугом. Духу зневаги. Огромный город, в котором проживает больше миллиона населения. Я уверена, что у вас в Одессе живут огромное количество людей, которые хотят жить хорошо, так, как в тех странах, которые вы видели, колеса конкурса. Украинские моряки считают одним из лучших моряков в мире. Большинство из них — это жители Одессы и Одесской области. Если завтра 8 декабря в 12 часов вы отбросите все свои страхи, выйдите на главную площадь Одессы, лежачу жертву так, что відпочиває гестапо, вы поможете нам построить, мы будем вместе с вами ее строить. Ведь не важно, где человек живет, где живет обманом в Украине, в одной стране. Прекрасно, прекрасно по своим разнообразием. Тем, что одни говорят на русском, другие на украинском. Весело и верском.
Четвертая на в том, что перетасовать колоду и поменять козы. А справа в том, что нам не треба грать у наперстки. Ми не зуміли до кінця довести 91-й рік. Не зуміли до кінця довести 2004-й рік. Чому? Тому що не було інструмента довести до буття звільнення України від сатанинської ідеології. Коли люди на ніщо, а диктатор все. Силой самоуправления, независимостью, вольностью, сьогодні, достоинством. Дякуючи Богу, народився инструмент. Я уверена, что в Запорожье поддерживают Майдан. Уверена, что поддерживают его в Харькове, в Донецке. Незалежні України. Дніпропетровські, в Ніколаїві, в Херсоні, хто виріс недавніше, але хто, піднявшись тут з метро на цей Майдан, залишився в переході там 5-10-15, я особисто там внизу залишив 50 років. Ми хотим, щоб був один закон для всіх. Я знову студент. Чтобы мажор, который сбивает пешехода, отвечал за то, что он сделал. И никто его не мог прикрыть. Я мало того. Чтобы милиционеры не издевались над жителями небольших городков. Я низко. Чтобы прокуроры принимали только законные, законные действия. Чтобы судьи принимали только законные решения. А не по указке. Или по звонку. Кто сказал? Мы хотим, чтобы налоги, которые мы платим в бюджет, не разворовывались, не оседали в карманы. Над злом. А чтобы на них строили школы, стадионы, бассейны, дома культуры. Я думаю, чтобы поддерживали здесь культуру, собака, свободу слова. Який ухопив масну кістку, не буде вам її нести і віддавати. Тому не будьте наївними. І не думайте, що якщо хтось грає по сценарію, який замовив Путін, а реалізовують щось інше, раптом передумає грати по цьому сценарію. Хто мав можливість дивитися уважно і переглядати сюжети? Біля адміністрації молодець, президента в інших місцях, той побачить, що це погано зіграний театр. Це неправда. Але вам не платять зараз вовремя пенсії і зарплати, тому що в бюджеті велика діра. Тому що денег просто не за три роки. Зіграти на розкол України. Там велика стратегічна мета стояла. Але ви зірвали цю мету. Але ви знаєте, а теперь прикрываются этим Майданом, мы не развяжем, рассказывают о том, что не могут заплатить пенсии. Да не Але Майдан, треба это завтра не дано, а они. Для чего? Что, если вы выходите на дистанцию, если вы спортсмены, у вас должен быть сильный старт, у вас был сильный старт. Но именно сейчас у вас должно быть прискорение протягом всей дистанции. Именно сейчас и тогда у вас будет сильный вибуховый финиш. Але тут він буде ще не ужас, завтра. Тут бандитизм, тут рейдерство со стороны государства, которое у нас наблюдается последние три года. Тим довше і сильніше метастази, дух Майдану будуть проходити до кожного села, до кожного хутора. І через два тижні вже ті, хто не думаючи бив демонстрантів, почнуть плюватися на тих, хто їх заставляв це робити. Але на це потрібен час. Нічого не робиться моментально, все повинно розуміти. Здавалось би, нічого не могло бути, і раптом виник мільйонний Майдан. Він не раптом виник. Це наслідок терпіння народу протягом років брехні і зневаги. Ще недавно отут стояв Майдан підприємців, які скандували ганьба і так далі, і так далі. І Майдан нічим не закінчився.
Вони не довели до кінця справу, не зуміли, бо не було інструменту. Сьогодні будьте мужніми, будьте послідовними, будьте витриманими і знайте, що ваша сила, сила спокою, сила мужності, сила переконаності сильніша за беркути, але не дати можливості. Звичайно, що мешканці Львова і західних областей України, вони тому що більше бували, ви знаєте, не бачили Європу своїми очима. Вони знають не з чужих слів, як ситуація там живуть люди. Вимагає адекватної реакції. Зараз повинно бути так, як ви робите. Це робиться правильно. І ще легше, я вам хочу єдине сказати. Оскільки ми говорили про Шевченка, знаєте, то будеш 200 років. І пригадайте, що Тарас Григорович писав до Сараї. Мені однаково, чи буду я жити в Україні, чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. В неволі виріс між чужими і не оплаканий своїми, в неволі плачу. Іди пом'яне, батько, сину, не скаже синові, молися сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні. Та не однаково мені, як Україну злі люди, призблять лукаві і вогні її окраденою збудять. О, не однаково. Так от, ви молодці, ви не даєте. Дополнительно займаєтесь вашим ребенком, тільки тому, що вчитель занижає оцінку вашому ребенку. Ви не даєте завалити Україну. Ви будете нести взятку. Взяли на свої плечі долю України. Тому, що і я закликаю на вас благословення Господнє, щоб воно було з вами в усякий час, на всіх дорогах. На всякому місці. І я щиро вдячний всьому священству, яке я тут бачу, незалежно від якої номінації. Несіть Боже Слово, несіть Слово пророків. І хай кожен, незалежно від того, чи він православний, чи він греко-католик, чи він римо-католик, чи він мусульманин, хай він чує себе вдома, бо Творець неба і землі, і всього видимого, і невидимого. Один. Напоминаю, і смотрите, єдиного Бога. Спільне бачення. Ми не зря так називаємося, ми дуже надіємося, що ми бачимо мир. Оце є та система віри, та система координат, в якій ми маємо розв'язувати всі питання. Питання не в тому, щоб поміняти